Смертельне ДТП. Сьогодні вранці поблизу села Старий Яричів на Львівщині карета швидкої зіткнулася із вантажівкою. У результаті водій реанімобіля загинув, а жінка-медик у важкому стані в реанімації. За попередньою інформацією, карета швидкої поспішала на виклик і автомобіль виїжджав на головну дорогу. Відбулось бічне зіткнення і після цього обидва автомобілі, і фура, і УАЗ перекинулись. Львівські шахтарі відтермінували страйк. Гірники, попри обіцянки перекрити сьогодні трасу Львів-Рава-Руська, рух на дорозі не зупинили. Очільник Львівської облдержадміністрації Олег Синютка пообіцяв шахтарям, що до кінця тижня заборговані гроші їм виплатять. Ми домовилися, що не потрібно вдаватися до таких різких рухів. І сьогодні вже можна говорити про те, що повністю вся заробітна плата за січень місяць сьогодні є вже на рахунку Львіввугілля. На Львівщині почнуть розвивати сімейні ферми. Заступник міністра аграрної політики України приїхав на Галичину, аби розповісти, як спростити роботу дрібним підприємствам сільського господарства. Володимир Лапа запевнив, що вже зовсім скоро українські сімейні ферми почнуть працювати на пільгових засадах та отримують законні аграрні ринки. Організовано, цивілізовано дрібним виробникам продавати продукцію, вироблену в них домогосподарствах. Ми всі розуміємо, що де-факто це і так відбувається, просто якби відбувається в такий не зовсім зрозумілий спосіб, все рівно люди приходять, купують цю продукцію. Це повинна бути якась хоча б елементарна торгівельна площадка. Броди на межі екологічного лиха. Громадські активісти розповідають, очисні споруди міста 5 місяців не працювали. Відтак нечистоти каналізації стікали у річку. Поки мешканці потерпають від смороду, громадський шукає винних. У мешканців села Лагодів увірвався терпець. Жінки лютують, нечистоти міста Броди скидають у їхню річку Бовдурку. Тепер забруднена водойма отруює місцевих. Ти відкриваєш вікно і чути запах, потім вся хата, ні провітрити, ні нічого. Зараз ще зима, що вікна більш-менш закриті, ну а літо. У мене троє дітей, я, мама, діти, всі перекололися, всі маємо запалення. Запах ужасний, перейти невозможно. Активісти, до яких по допомогу звернулися люди, одразу знайшли причину. Кажуть, у Бродах 5 місяців не працювали очисні споруди. Відтак нечистоти скидали просто у річку. Вже 5 місяців, з листопада місяця минулого року, перестали працювати очищувальні споруди. Я зверталася, дзвонила до нашої влади, казала, зробіть щось. Ну, відповідали одне, що в нас все включено, все працює. Але як ми їздили на місце і дивилися, що не гуділи ті мотори, які очищують, смерділа вода, бачили відходи каналізації. У місцевому водоканалі інформацію про зупинку очисних споруд не підтверджують. Кажуть, сьогодні у них все працює. Проте факт забруднення працівники не відкидають. Дійсно, чи є забруднення, так не можна дати відповідь. Може якийсь показник бути відхилений. Ну, щоб було, не працювали, то я з тим категорично не згоден. Міський голова Бродів розводить руками. До нього скарг не надходило, тому й не реагував. Такого не було і не могло бути. До мене, як міського голови, не поступали ніякі скарги, що там щось не той запах чи ще щось. Аби розібратись у ситуації, люди звернулись до екологів. Тепер спеціалісти визначатимуть, чи загрожує Бродам екологічне лихо. А поки активісти чекають рішучих дій від мера міста. Не повинен бути директор водоканалу сьогодні там, а там повинен бути голова міста і роз'яснити вам, чому така ситуація в Бродах. І коли він візьметься за те, щоб накопити коштів і взятися за каналізаційні мережі в місті Броди. Христина Величанська, Віталій Дмитерко, програма «Очі на Львів ТБ». Жити чи вижити на 1218 гривень мінімальної зарплати. Такий експеримент впродовж місяця проводив львів'янин. Обмежитись в їжі, відмовитись від дорогих покупок та проїзду у громадському транспорті. На що ще не вистачило грошей? Морква стільки. Найдешевші фрукти та овочі Андрій купував на ринку. Їжу готував вдома, адже їдальні та ресторани тепер йому не по кишені. Їв каші і варив картоплю, салати, зранку яєчня. Відмовився від всяких екзотичних покупок, продуктів, відмовився від м'яса, від кави, від алкоголю. Кожен прожитий день хлопець описував у своєму блозі. Задля економії вирощував цибулю у склянці, латав шкарпетки та пересів на велосипед. Обмежив себе й в розвагах. Лише безкоштовні виставки та прогулянки містом. Андрію залишилося підрахувати суми у платіжках. Світло 40 гривень.
Загалом на комунальні витратив більше 300 гривень. Останній день залишився без грошей, тому пішов на додаткові заробітки. Під кінець місяця я позбирав всю макулатуру, я її здав в пункт прийому, також назбирав вдома 10 пляшок старих і виручив за то 4 гривні. Вижити можна, але це знущання з людей. На суму 1218 гривень, а то й менше, живуть багато родин, розповідають у соцзахисті. На межі бідності в області 27 тисяч сімей. Вижити на таку зарплату, як показує експеримент, можна, але це не життя. І лише декому щастить отримати додаткову допомогу, як малозабезпеченим. Середній розмір цієї допомоги на родину складає по майже 2 тисячі гривень в місяць. Допомога призначається на 6 місяців і враховує власне майновий і фінансовий стан родини. А далі допомогу знову треба поновлювати. Та навіть цих грошей замало, зізнаються містяни, тому все тісніше затягують паски. Коли була можливість, брала дитячі салфетки дорожчі, тепер приходиться брати дешевше. Доступ до ліків не реальний, тому що деякі ліки зашкалюють. Отримую, наприклад, зараз 800 гривень. Жорстка економія. Попри те, що ціни на ринку зростають щодня, законотворці планують переглянути розмір мінімальної зарплати лише в кінці року. Нагадаємо, суму 1218 гривень у нашій країні не змінюють уже 2 роки. Мар'яна Сич, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ. Виросте ліс. У Жовківському районі хвоєю засадили гектар. Через 50 років ось таке маленьке деревце перетвориться на вічно зелену красуню. Спеціальне знаряддя, яке називають ланцетом, працівники Галсіллісу цієї весни взяли до рук востаннє. Адже ця посадка – закриття сезону. Трохи зусиль і у маленьких сосен з'явився новий дім та сусіди – дуби. Де проводилася вирубка, до 2 років повинна дана ділянка бути засаджена. І для цього ми залучаємо, комунікуємо із територіальними громадами, залучаємо і всякі громадські екологічні організації, молодь. Молодь допомагає завзято. Як правильно посадити деревце, аби воно прижилося, навчились швидко. Я вставляю ланцет в землю і роблю таким чином ямку. А я беру, пхаю і сосну в ямку і притискаю ногою. Саме так ще школярам свої перші деревця висадив Роман Солтис. Нині ж на цьому місці видніється пишний молодняк. Тут кожне деревце для лісничого – немов дитина. Це дерево я посадив, коли ще вчився в школі. А зараз, працюючи лісничим, я за ним доглядаю. Сама лісопосадка була створена як протиерозійна. Землі були непридатні для ведення сільського господарства, і рішенням сільської ради було вирішено передати в Галсілліс дану площу під заліснення. За лісом нині не лише доглядають, а й оберігають від вогню. Аби зупинити полум'я, довкола насаджень виорюють спеціальні смуги. Вогонь догоряє до мінералізованих смуг, і далі проривка, вогонь далі в ліс не доходить. Та це не завжди рятує. Аби зреагувати вчасно, лісівники патрулюють угіддя та просять відпочивальників бути обережними з природою. Тетяна Дієк, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ. Свято класичної музики у Львові уже завтра в музичній академії імені Лисенка розпочнеться благодійний фестиваль «Академія». Студенти та викладачі музичного вишу впродовж тижня виконуватимуть твори як українських композиторів, так і європейських класиків, вихованців львівської школи. Аналогів такого фестивалю ні в Україні, ані в Європі зараз немає, запевняють організатори. Концерти відбуватимуться як в академії, так і в Львівській філармонії. Також дійство матиме благодійну мету. Будуть запрезентовані твори, які, на жаль, в нас дуже мало звучать, але які є дуже добре знані на Заході. Підтримка наших воїнів, наших героїв є в контексті цього фестивалю. Ми на кожному концерті будемо збирати кошти. Сьогодні весь світ святкує Міжнародний день театру, як відзначають професійне свято занківчани. Гримцеху, такий грим. Бачите, чоловіки в нас ним користуються. Пані Наталя складає свій реквізит гримерці та розповідає, що в театрі зазвичай життя кипить. А коли ти сам на сам перед виставою, згадуючи роль, можеш пропустити і найважливіше. Просиділа в гримерці, аж поки один актор не забіг, не постукав у двері, відкриває і каже: швидко, ти вже давним-давно на сцені. Мені було дуже соромно, двоє акторів, моїх колег, ходили по сцені, не знаю скільки хвилин, щось намагалися грати. Тоді чекали її, а сьогодні пані Наталя сама чекає свого чоловіка, теж актор. Щастя, здоров'я. Давай став якусь виставу на мене.
Багато ролей? Так, то собі так. Хай театр нас любить. Якби не театр, якби не наш, ну, не навчання, не спільна справа, ми, можливо, би і не зустрілися. Якщо цим акторам запізнення подарувало кохання, то пані Ірині вдалося викликати справжній гнів керівника. Я тільки пригадую, як мене вдягнули в сукню без зачіски. Я виходжу на сцену, відповідна реакція стригуна, який Федор Миколаївич, який грав Мазепу. Я сказав, свиня. Це було ось таке об'ємне слово, що воно запам'яталося мені цей стан душевний. Натомість художній керівник запевняє, дуже швидко забуває витівки свого колективу. Вони настільки доброзичливі і охочі до роботи, що тут нічого не треба, тут тільки треба берегти їхній настрій. У нас в штаті 64 актори, це 64 дитини різного віку. Про всіх своїх дітей Федір Стригун написав у книзі «Житєйське море», яку сьогодні й презентував перед колективом. Христина Юрик, Василь Скопих, програма «Очі на Львів ТБ».